Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Та її ведучі Денис Бубков та Світлана Вовк. Сьогодні, друзі, у нас буде доволі насичена програма, тому що сьогодні ми будемо говорити про фотомистецтво. З ким ми будемо говорити про фотомистецтво? Ми, як завжди, дізнаємося з візитівок. Ольга Волкова – фотомитець. За освітою психолог, в душі художник. Фотографія в житті присутня з дитинства. Батько був завзятим фотолюбителем. До Ольги захоплення фотографією прийшло після народження дітей. Знімала все підряд на звичайну мильницю. Потім в житті з'явився хендмейд – валяння, в'язання, виготовлення біжутерії. Знадобилися хороші фотографії для сайтів. На зеркальний фотоапарат знімає 5 років. Основний напрямок – постановочно-жанрова фотографія. А також дитяча фотографія та природа. Хендмейд залишився як хобі. Ольга – учасниця міських фотовиставок «Миколаїв історичний», «Миколаїв сучасний», «Південний альбом 2018», «Зимовий калейдоскоп». Переможниця всеукраїнського фотоконкурсу «Південний буг б'є на сполох», а також переможниця фотоконкурсу «Dance and Ballet Photo Awards». Ух, яка у нас сьогодні класна візитівка, звісно ж, класна гостя. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Як у вас настрій, як у вас справи? Чудово, дякую вам, чудовий настрій, чудові справи, все добре. Фотовиставка «Амплуа» вже відбулася, але відгуки лунають ще до сих пір. Я все ж таки пропоную згадати той час, коли тільки виникла ідея цієї фотовиставки. Це була суто ваша ідея, чи все ж таки щось вас або хтось підштовхнув? Це, як я вже не один раз розказувала, ця виставка була присвячена Міжнародному дню театру, і тому виникла вона, ця ідея, в стінах, собственно, театру. Тобто ми з директором розмовляли по поводу ідеї зробити фотопроєкт, який би в себе включав портрети людей, відомих в нашому місті, в якихось образах. Тобто ми просто з ним поговорили. Тобто не просто, що вони там за свою роботу, якраз перевтілені. Так, да, перевтілення в тому жанрі, да, в якихось амплуа. Тобто зробити в тому жанрі, в якому я працюю. Тобто постановочна фотографія. Ми з ним побалакали трошки про це і потім розійшлись. А потім виявилося, що буде День театру, і Артем Олександрович зателефонував і сказав, ну давайте будемо робити. Ну, давайте. А часу у нас було дуже обмаль, неділя до фотовиставки, ну, до дня театру. І... А це ж потрібно одразу підготувати людей, знайти їх, да. Локації також. Да. Це все робилось дуже-дуже швидко, в дуже такому швидкому темпі. Ми назбирали наших майбутніх героїв і просто в такому стресі дуже швидко кожен день у нас ми і придумували образи, і підбирали костюми, і підбирали локації. Давайте і знімали. Все тоді зараз у нас є час розкласти все по поличках. А ось як ви підбирали людей? Як ви знаходили, от щоб людина підходила саме під амплуа? Так. Тому що ми знаємо, там використовувалися як і історичні фігури, так і герої літературних творів. Да. Ну, хочеться сказати, що на виставці приймали участь не тільки відомі, да, в нашому місті люди, але й ми збирали роботи мої старі. Тобто, ось якраз глядачі мають змогу побачити, як все відбувалося, а наші слухачі потім обов'язково зазирнуть на сторінку у Фейсбуці і все також побачать. Це ми бачимо світлини з фотовиставки самої, власне. Ну і ми продовжуємо, як це відбувалося, як знаходили людей і щоб якраз ось це амплуа їм підійшло. Да. Тобто мені ті герої, яких ми збирали вже відомих людей, не я їх вибирала, тобто мені просто якби показували фотографії, і я повинна була сказати, як я бачу цю людину, в якому образі. А як це відбувається, я вам сказати не можу, тому що я бачу людину, я просто, ну, я це бачу якийсь... інтуїтивно. Да, якийсь прикол, образ, так? Який в мене... Слухайте, от подивіться на Дениса, скажіть, який образ, який амплуа йому підходить? Ну,
І якщо б я його знімала в своєму жанрі, то, можливо, це був би якийсь теж образ, ну, може, з 19 століття, може бути. Ну, це так, по-бистрому. Тому що іноді мені потрібен деякий час, щоб зрозуміти, іноді мені потрібно подивитись фотографії людини, ну, з життя, подумати, чим він займається, ну, який у нього... Захоплення, робота. Так, хобі, так, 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 так. Чим він живе, щоб у мене якийсь, може, якщо я зразу не бачу, да, якийсь образ в мене не виникає, то тоді потрібно ще трошки подумати над цим. Ну, часу на виставці, на підготовці у мене не було думати, поэтому все... Які перші образи були, які ви почали знімати? Це був образ мушкетера Портоса, це був Павло Деменський. Ви одразу зрозуміли, що він буде Портосом? У нас були варіанти. Наприклад? Я пропонувала зробити його художником. Ну, це такий образ був дуже, ну, трошки розпливчатий, не конкретний, як би, тому... Просто як збірний образ, такий художник. Просто якийсь художник, як за роботою відштовхувалося від того, що Павло сам по собі в душі, і по життю він теж фотометець, він теж фотограф і малює. Колега да. колегу зрозуміє. Да. Тому, ну, ми вирішили трошки змінити, ну, більш конкретніше якийсь образ вибрати, і тому я вирішила, що він схожий на Портоса, собственно. А він одразу погодився? Да. Павло, він дуже творча людина, і він завжди підтримує всі... Наш народний Святий Миколай. Святий Миколай. Ми вирішили трошки змінити йому амплуа, тому що, ну, Святий Миколай – це вже... Всі вже звикли, да, це... а хочеться чогось нового. Дуже, да, вже всім... А ось мушкетер – це щось новеньке для Миколаєва. Да. Ну, Павло на зйомках шляпу так поправляв, як Араміс, а він у нас Портос, тому я постійно кажу, ти так от поставка. Так, забудь про Арамісу, згадай про Портоса, так? Да, ну, він і Араміс теж в душі, може він більше Араміс. Романтик. Да, романтичний такий дуже. Ну, йому сподобалось, він підтримав цю ідею, і він вжився, він дуже гарно отработав, да, цю зйомку, і я вважаю, що, ну, цей образ був дуже... А хто був наступний? Наступна у нас була Мері Поппінс, якщо я не ошибаюсь, да, це була Ольга Точилкіна. Образ виник одразу. Було трошки спочатку, ну, мені треба було подумати, який образ можна запропонувати. Ну, я подумала і вирішила, що буде так. Вона директор, і, тобто, образ людини, яка піклується, да, кимось, то він буде для неї найкращий. І виявилося, що це теж було в яблучко. Да, саме яблучка, і їй сподобалось, хоча вона теж не одразу сприйняла образ. Для неї це було, ну, чому? Чому іменно так? Чому іменно Мері Поппінс? У нас було дуже обмаль часу для зйомки, 20 буквально хвилин. Вона поспішала на засідання і просто ми дуже швидко, да, треба, да, от якраз на екрані саме яскравий момент нашої зйомки. Да, я... Все як треба. Мері Поппінс з парасолькою і каже всім до побачення. Да, але ми ні. Як ви обрали локації? Локації я підбираю відповідно образу. Тобто, якщо це середньовіччя якесь, то я роздумую, де у нас в Миколаєві можна знайти щось. Місто, яке побудовано в кінці 18 століття. Ну, якщо не побудовано, то хоча б хоч трошки відповідає по стилю, ну, тому образу, який ми будемо знімати. І так, в общем, у нас було з кожним образом. Тобто Пушкін у нас знімався в стінах... Юрій Любаров був, так? Та, то був Юрій... Якого не відразу, до речі, вгадаєш. Ось я, до речі, пана Юрія не впізнав. Ну, от я не знаю, чому ви не впізнаєте, якщо чесно. Для мене, коли я його побачила, в мене не було сумнівів до його образу. Олександр Сергійович. Так, да, це Олександр Сергійович, і ніяк інакше не може бути. Хоча він теж здивувався, а чому? Я от себе не бачу. Кажу, ну, ви не бачите, я бачу. І коли ми його вділи... А він не казав, ким він себе бачив? А ми його не спрашували, не запитували, ким він себе бачить. Мистецтво має залишитися для митців. Коли тоді попрацювали костюмери та гримери, що він сказав? Він погодився все ж таки, що цей образ, цей амплуа йому личить і підходить якраз, чи ні? Він одразу вжився в цей образ. Ми йому дали перо.
бумагу, да, і він, я йому, ну, я... Ти так розумію, наскоро народиться ще один Євгеній Онегін. Ну, може бути, це може бути, да. Він побачив себе у дзеркалі, да, ось він якраз на екрані, і от ця поза пам'ятника Пушкіна ми використовували, да, для найбільшої схожості. І все, він одразу вжився, він декламував стихи, він там придумував, розмахував руками в пориві. Одразу зрозуміла, творча людина. Так, да, да, да. І він все одразу йому, він поняв, що я була, в общем, права. А скільки всього образів, ось скільки амплуа? У нас було за цю неділю ми відзняли 8 образів. Ну, якраз так і планували, чи хотіли все ж таки більше? Ні, у нас не було більше часу знімати, може, ми би і зняли, але так дуже було мало часу. Нам треба було встигнути не тільки придумати, а зняти, але треба ще було і обработати ці фотографії, і їх розпечатати, і саму виставку розвісити це все. Тобто це, ну, багато роботи. Процес. Да, процес такий не важкий. Тому я знімала в цей же день, я їх обробляла, щоб було все, ну, швидко. А потім вже після того, як ми відкрили виставку, то ті зйомки, які у нас були з кожним героєм, я вибирала декілька фотографій, як серію. Далі ще, так? Да, і обробляла їх далі і показувала, що у нас ще відбувалося. Тому що одна... Ви узгоджували, власне, з Артемом Свистуном або все ж таки з героями? Узгоджували образи або... Так. Ну і наскільки вдалий цей кадр? Тому що все ж таки думки бувають не співпадають. Ні, я сама вибирала, сама... Ну, ми узгоджували тільки афішу, кадр на афішу, тому що це все ж таки День театру і треба було, щоб афіша була, ну, пов'язана з цим праздником, святом. Ну, так як ми знімали Наполеона і Жозефіну, ми знімали в театрі, і тому саме ці кадри, вони були вибрані для афіші. Це те, що ми з ним узгоджували. Все інше, то вже мій власний вибір, і ті фото, які були на виставці, і ті, які потім були в серії вибрані, то я вже вибирала сама. Ну, я вибираю зі своєї точки зору, так як я бачу. І мені цей процес, ну, довірили повністю директор і всі учасники. Ну, і всі були задоволені, я вважаю, що всім все сподобалось. Ольго, а чи є образ амплуа, яке вам суто вам імпонує або сподобалось найбільше? Найбільше? Ну, я хочу сказати, що всі в цілому образи, вони такі вдалі. Як можна сказати на свою роботу, що якась з них буде гіршою, да, так? Ну, відкрию, може, маленьку тайну, що я планувала давно зйомку «Нотр-Дам-де-Парі». До речі, якраз з цього приводу, да, моє так само і запитання. Да, і вибір героя не стояв для цього образу. Тобто адміністратор театру Ольга Криницька, вона у мене держалась в голові саме для цієї ролі. І коли ми з нею про це розмовляли, то вона сказала, що костюмери пропонують інший образ. Вони пропонували нам із сказки «Хазяйка Мідної гори» образ цієї, да, хазяйки самої. Але все ж таки вирішила зупинитися на образі Есмеральда. І мені здається... Влучно. Так, влучно, тому що саме їй цей образ підходить. Да. Він їй імпонує. Да. Ось ми бачимо кадр ось з цієї серії про Нотр-Дам-де-Парі. Мені здається, ось ця світлина, вона просто така ось найбільш емоційна. Тут зображена сама Есмеральда. І Квазімода, звісно. І Квазімода, так. Але хочу так зазначити, що якщо наші слухачі все ж таки, їм складно, наприклад, це уявити, то вони все це можуть знайти на сторінках у Фейсбуці, як у так. пані Ольги, так само і у нашої Есмеральди Ольги Криницької. Так. Але ось таке запитання я маю. Це ж доволі ще було холодно. Угу. Але одяг в них такий, ну, знаєте, літній. Як зовсім не знаю. Дуже літній. І знімали ви на вулиці, це правильно? Так, ми знімали біля Лютеранської церкви. Нам дуже
Мабуть, допомагав Бог, бо погода була така дуже тепла, сонячна було. Було трошки прохолодне, і я пропонувала героям не роззуватись хоча б, бо все ж таки земля була холодна. Але пані Ольга була навіть босою, так? Квазімода, його не видно ніг, але він теж босий, він зняв ботинки. Хоча, якщо вживатися в роль, да, то повністю. Це актори, їх можна зрозуміти, вони на 100% викладаються. І вони не змерзли, не один актор не пострадав. Не один. І вони відпрацювали теж цю серію на ура, як то кажуть, да? І не змерзли. Ось ми знаємо, що образ Мері Поппінс, він знімався, ви вже сказали, 20 хвилин. А скільки знімали Квазімоду та Есмеральду? Ну, десь, мабуть, хвилин, може, 40, може, час. Я зараз вам не можу сказати, ну, довше. Там трошки складніше сама композиція фотографії, так? Ну, так, щоб емоції передати всі. Ми планували спочатку одного героя, тобто тільки Есмеральду. Але запропонували мені ввести Квазімодо, і це виявилось вдалим рішенням. Тобто у нас ми розширили емоційні кадри, да? Тобто нам вдалося зробити більш виразливі знімки, чим це була «Падна тільки Есмеральда». І я вважаю, що це була класна ідея, вона була не моя, це була вже ідея театру. Мені запропонували актора, його повністю загримирували, вділи. І він виглядає дуже круто. Да, він дуже класно сиграв. Коли ми виходили на зйомку, він вже був в ролі, в образі. Він вискакував на проїжджу часть біля сполкому. Але це небезпечно. Вискакував, виходив. Ми йшли по переходу, їхали машини і просто всі були в шоці. Да, тому що Одразу діставали свої смартфони. Да, нас всі фотографували, знімали на смартфони, питали, а що взагалі відбувається. Весна. Не щодня таке просто побачиш. Да, весна, йдуть роздягнені люди з бубном. Сколихнуло Миколай, коротше, трошки. Мабуть, просто тепло викликали. Я хочу сказати, що кожна зйомка вона викликала посмішки на обличчях наших горожан, ті, хто бачив це все, що відбувалося. І всі посміхались, і всі радувались, і всі знімали це все, і всі вже були причасні, ці всі наші глядачі, до цього, і вже все було весело. Ну і потім теж на самої виставці теж народ розглядував, ходив, всі посміхались, і все. Я вважаю, що всім все сподобалось, і героям, і нашим глядачам, і все, що ми наробили. Ольга, чи вдалося втілити все, що ви запланували? Так, в цілому так. У нас була ціль кінцева, ми робили це все на виставку. Тобто одного кадра нам вистачало, але зйомка вона ж триває не 10 хвилин, не 20, да? 20-40 час. І у мене багато матеріалу, і все одно у мене є що показати, продемонструвати. І тому ми відзняли все, що ми хотіли, все, що я планувала, і більше навіть на деяких зйомках. І я потім вибирала, показувала. Да, то, що... До речі, ми знаємо, що так само у цій виставці взяли участь не тільки дорослі, але й діти. Правильно? Так, наприклад, у нас був чарівник з маленькою принцесою, я так розумію. Чарівник Сергій Кононенко. Кононенко, так, да, Сергій. Він фотограф. Відомий, да, фотограф нашого міста. З ним ми почали роботу з проєкту «Пепі Довга Панчоха». Він знімався там у мене в ролі капітана, батько Пепілоти. Ми почали, був перший проєкт, потім нас затягнуло, він теж такий творчий. І потім пішли зйомки, і ученик-чародія – це його внук Сергія. І це було перед Новим роком, ми зняли таку сказку для цього хлопчика, бо він дуже вірить в сказки. Угу. Ми вирішили йому подарувати таку зйомку. Не знаю, я так само вірю у казки. Хочеш бути Пепі Довгою Панчохою? Я тобі більше скажу, я була Пепі Довгою Панчохою у 5 класі, так що для мене це не новина. Тобто для тебе це амплуа вже звичне? Нормально, так. Вже в образі побувала, так.
Розкажіть, можливо, у вас є якісь творчі плани на майбутнє, або ви плануєте продовжити цю серію, або щось нове? Доповнити, наприклад, новими персонажами. Да, звісно, звичайно, такі плани є. Ми будемо продовжувати цей проєкт. А можете поділитись, які персонажі ви б хотіли ще відзняти? У якому амплуа і, можливо, навіть кого ви бачите? Я не буду вам розказувати всі секрети, я так сподівалася. Хоча б. Не буду, бо потім буде нецікаво. Краще, тому що нам треба заручитися згодою героїв. Бо я буду зараз розказувати, а потім вийде, що нічого мене не вийшло. Хоча б які персонажі от хочете бачити? Не кого ви бачите у цій ролі, це будуть яких персонажів? Історичні персонажі. Тобто реальні особистості. Так. І також я вважаю, що будуть і знову і літературні, і художні, мабуть, ну, різні. Тому що, розумієте, кожна людина, вона індивідуальна, да, і я в своїй уяві відштовхуюся від внутрішнього світу, да, цієї людини, на яку я приміряю якийсь образ. І це, вони всі різні, ці персонажі. Я не можу зараз сказати, хто це буде. Тобто я буду дивитися на людину і буду... Ось ми якраз зараз бачимо також кадри. З цієї серії ось тут Артем Свистун. Розкажіть детальніше трошки про цей образ. Також ми бачимо В'ячеслава Сімченка. Він в образі Фалєєва, наскільки я розумію, так? Ні, він в образі Ломоносова. Ага, Ломоносова. Це Ломоносов, да, Михайло. Коли я побачила його фотографію, мені показували наших майбутніх героїв і питали, як ми будемо знімати цю людину, то Ломоносов – це образ, який в мене не викликав ніяких сумнівів. В'ячеслав Сімченко, він по своїй, наскільки я знаю, закінчував щось зв'язане таке, що математичне, щось таке. Ну, тобто він філософ десь там в глибині, він і в душі. Да. Тобто людина, яка він похож, да? по своїй на Михайла Ломоносова. І він із статурою своєю, він дуже високий, він дуже парік йому зразу ми вділи і побачили, що це от Михайло Ломоносов. Як то кажуть, вилітий він. Так, да, вилітий, іменно так це було. Він такий статний, і це було одне із попадань в образ. Артем Свистун, його образ адмірала, він виник випадково. Я побачила, пролистуючи історичний сайт про Миколаїв, просто случайно я побачила його двойника історичного, фотографію молодої людини. Він був внуком контр-адмірала, який працював колись в нашому місті. І цей молодий чоловік, він копія Артема Свистуна. Ось так. Цікаво. Цікаво було побачити і ту світлину, насправді. Ну, а Артема ми вже бачили. Та світлина є десь у мене, може, ще на телефоні. Ну, зараз я вам, напевно, не зможу продемонструвати. І коли ми вибирали образ, то для Артема Олександровича ми не вибирали. Тобто було понятно, що це зрозуміло, що це буде адмірал. Ну, от, і ніяке інше, по-іншому. А скажіть, будь ласка, чи любите ви сюрпризи? Я? Напевно. Може, люблю, може, не люблю. Поясню, що це за сюрприз. У нас є невеличке бліц-опитування, тобто Світлана буде зачитувати питання, а ви будете намагатися відповідати якомога скоріше і якомога коротше. Але головне, щоб був зрозумілий всім зміст. Тобто, якщо вам потрібно трішки подумати, думайте. Ви готові? Тоді перше. Кажуть, що кожна людина, яка вміє ходити, вміє танцювати. Яка вміє говорити, зможе і заспівати. А якщо у людини є фотоапарат, чи зможе вона бути фотомитцем? На вашу думку. Я вважаю, що зможе, якщо у неї буде на то бажання. Тобто талант тут не обов'язковий, його можна розвивати. Я вважаю, що в якоїсь мірі можна. Головне – праця над собою все ж таки. Так. До кожної людини можна знайти підхід. Так.
А чи варто знаходити цей підхід до кожної людини? Ні. Улюблена пора року? Літо. Книга, від якої ви залишились під враженням на багато років. Враження не обов'язково позитивне. «Мастер Маргарита». Булгаков. Да. Ви творча людина, а значить, не один раз задумувались про те, щоб навчитись ще якійсь справі. Що це за справа? Режисура. Клас. Життя – чорно-білі смуги. Чи все ж таки то веселка? І так, може бути. Якби у вас була можливість повернутися на 5 років назад у минуле, що б ви сказали собі? Не бійся. Все класна вийде. Порада. Ось так ось, друзі, ось скільки ми насправді вивели з цього бліц-опитування, що не потрібно боятися, потрібно працювати над собою, якщо аби у вас є було бажання. Бажання так. Абсолютно все можна втілити в життя, друзі. І ось на цій ноті ми будемо завершувати нашу програму. Ольга, дякуємо, що завітали до нас. Ми чекаємо на нові світлини, чекаємо на нові образи. Все виглядає дуже файно. Слухачам нашим я нагадаю, що все це можна знайти у Фейсбуці. Також зможете знайти у Фейсбуці телеверсію нашої програми. Тому welcome! Що ж, друзі, ми будемо завершувати нашу програму «Артпросір». Хочу нагадати, що з вами був Денис Бобков та Світлана Вовк. І ми ще... з вами ще обов'язково почуємось і побачимо. До зустрічі! Ми ще потренуємось.